Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Для того, щоб зробити якісь дійсно повномасштабні наступи, потрібна не просто велика кількість людей, бо люди з звичайною стрілецькою зброєю, вони не є великою перешкодою для наших чи будь-яких збройних сил. Вони мають бути забезпечені певною кількістю гармат, певною кількістю БТР та БМП, певною кількістю танків. Ну і так само, звісно, набоїв до цього озброєння. Поки що навіть та кількість людей, яку вони планували залучити, це 200 тисяч, зараз ці цифри змінюються, там вже кажуть про мільйони, то 200 тисяч – це приблизно 95 мотострілецьких полків Російської Федерації. І для того, щоб їх забезпечити згідно їхньої штатної належності відповідною технікою, їм потрібно приблизно 3 тисячі танків і приблизно 10 тисяч, ну цим 95 полкам, і приблизно 10 тисяч іншої техніки – колесної чи гусичної БМП та БТР. На сьогоднішній день, навіть враховуючи їх стратегічні склади, там, де на консервації знаходиться ця техніка, в такої кількості вони забезпечити не в змозі. Для того, щоб виробити, ну, для того, щоб їх побудувати, новітні зробити, їхня промисловість теж таке зробити не в змозі, тому що вже позаминулому року їхня військово-промишленний комплекс може виготовляти на рік приблизно 500 одиниць важкої техніки, з них приблизно 250 танків. Навіть якщо вони перейшли на роботу з коефіцієнтом 1,8, тобто 6 днів на тиждень, 12 годин на добу, то вони можуть побудувати не більше 900 таких танків, ну такої техніки, з яких буде приблизно 450 танків. Тобто для того, щоб забезпечити оці новітні навіть 200 тисяч людей, 95 мотострілецьких полків, їм потрібно для танків 6 років, для іншої техніки 20 років. Може, саме тому Путін декілька місяців тому дав наказ побудувати ще 3 заводи, на яких будуть не виготовляти, а саме ремонтувати ту техніку, яка знаходиться в них на зберіганні. Щодо, наприклад, танків, то на зберіганні в них знаходиться по різним оцінкам від 10 500 до 15 тисяч танків, але по оцінках того ж самого Інституту дослідження війни тільки 3 тисячі танків можна реконструювати і привезти, поставити в стрій. Хоча вони вже це почали робити, і ці танки багато ми вже знищили. Тому дійсно це велика проблема, велика кількість людей, але це не будуть такі структури, які нападали на нас 24 лютого 2022 року. Тому що вони зроблять? Мобілізацію, скоріше за все, вони оголосять. Велику кількість людей вони зберуть, але я думаю, що дивно виглядає велика кількість людей без зброї. Ну, може, коніцю якось вони хочуть. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, пане Олексію, ми говоримо так, що будуть певні рухи там на фронті, але це не буде, знаєте, як велика наступальна така операція? Нема чим, розумієте? Справа в тому, що от та техніка, яка в них зараз є, вони по великому рахунку повністю забезпечені. Хоча в них вже починається перебої з боєкомплектом, зі снарядами до гармат, тому що ми нищимо їхні там склади. Ну це окрема розмова. Ще раз, для того, щоб забезпечити ще одні сухопутні війська по великому рахунку, які вони намагаються створити, ну майже. Хоча може навіть і більше, тому що були розмови вже не 200 тисяч мобілізованих, а там 350 тисяч, там якісь розмови про мільйон. Їм потрібно для того, щоб вести бойові дії, їм потрібна відповідна техніка. Такої техніки на сьогодні в Російській Федерації навіть на стратегічному зберіганні немає. Промисловість їх не здатна вигадати стільки техніки, щоб повністю їх забезпечити. Вмазувати нові від армії, це, звиніть за слово, западло. Для ворога головним пріоритетом залишається наступ на Бахмутському напрямку, і на сам Бахмут, і поряд населені пункти. Також він намагається покращити своє тактичне положення на Куп'янському, Лиманському і Авдіївському напрямку. Найбільше вогневих і уражень, атак особового складу він зосередив якраз на Бахмутському напрямку, як ми вже говорили. Це 224 обстріла тільки за цю добу він здійснив різними системами артилерії та танками, а також відбулося 34 боєзіткнення. Ворог втратив 213 людей вбитими і 87 пораненими. Проте так і не зміг вчергове досягнути своєї головної мети – прорвати оборону наших військ і намагатися і надалі окупувати нашу землю. Пане речнику, можливо, можете деталізувати ситуацію у Макіївці? Зокрема, йдеться про влучний постріл.
Ну, ми вже, здається, навіть і у ваших ефірах говорили, що наші військовослужбовці, які воюють на високоточних системах, переданих нашими партнерами, типу «Хаймерс», «МЛРС», досягли насправді витонченості снайперської володіння цією зброєю. І щодоби ворог втрачає якісь свої суттєві активи, називаємо це так, типу паливно-мастильних складів, артилерійських складів, великих скупчень особового складу або техніки. Навіть і цієї доби і на Донецькому напрямку, і на Лиманському напрямку було знищено декілька складів їхніх артилерійських і один паливно-мастильних матеріалів. І відтак і макіївський випадок, до того ви теж пам'ятаєте, були і з кадирівцями, коли вони необережно дозволили собі розкіш проживати в якомусь готелі, і з вагнерівцями, і таких випадків багато і багато. А далі буде, як у тепер уже неулюбленої співачки росіян Алли Пугачової, «То лі що буде». Пам'ятаєте, така так, пісня? Так, так, так. Так що я думаю, що вони вже правильно, ви прочитали перед цим, що там хтось з їхніх пропагандистів казав, що вважати ворога за дурня, типа, може тільки дурень наш, як чи я щось, може, не точно цитату, але це дивіться, яка еволюція в їхніх мізках від того, ви ж пам'ятаєте їхню пропаганду, тупі хахли під протекторатом там Заходу, не вміючи воювати, да, стоїть нам брок підняти, Київ за 2-3 дня. Ну, ось, а дійшли вони до цього. А буде ще більше, і так до їхнього повного занепаду і знищення. Вмієте успокоїти. Якщо у нас упаде, то упаде на нас же. Ну, не треба. Вагнерівці попрекали керівництво армії Російської Федерації тим, що їм нема чим під Бахмутом захищати і прикривати передові позиції. Вони натякали на те, що у них боєприпаси закінчуються. Чи справді снарядний голод для країни, в якої там тисячі складів цього озброєння, про яку говорили, що там ніколи в житті не закінчаться ці снаряди до старих радянських пушок, має місце бути? Ну, скажімо так, навіть старі радянські пушки, вони мають той самий калібр, який використовують сучасні російські самохідні артилерійські установки, а також гаубиці. Отже, фактично, це той самий калібр використовується як Д1, так і інші 152 мм, наприклад. А на початок повномасштабного вторгнення в Україну, фактично, запаси на російських складах та центрах збереження оцінювались як 18 мільйонів пострілів. Приблизно ось такі були дані. Перші тижні, та навіть більше ніж тиждень, місяця півтора, навіть два, вони тримали досить щільний темп, 70-80 тисяч пострілів на добу. Це дозволяло їм використовувати тактику вогневого валу, а також, коли треба, вести також в тактиці вогневого валу оборонні дії, не тільки наступальні. Але вони спочатку постійно наступали, саме використовуючи цю тактику. Що ми зараз маємо? Не кожного дня вони можуть зробити навіть 20 тисяч пострілів на добу. Тобто це скорочення цього потенціалу. Чи не закінчиться в них ніколи боєприпаси? Ну, по-перше, зараз вони вже закінчуються, і приблизно перший квартал 2023 року він стане для них реально критичним. Тому що вони вимушені будуть перейти до використання снарядів власного виробництва. Власне виробництво на сьогодні – це максимум 1,5 мільйона пострілів на рік для Росії. Тобто це фактично 3-4 тисячі в залежності від інтенсивності використання пострілів на добу. Тобто порівнюємо, з чого все почалося, чим все закінчиться. Так, боєприпаси в них не закінчаться ніколи, тому що в них є виробництво. Але це зовсім буде інший вже обсяг цих пострілів та можливості російських окупантів як наступати, так і вести оборону. Але щодо вагнерівців, то дуже цікаво, чого це, звідки в них повинні бути снаряди. Вагнерівці, вони
Взагалі, представники – це філіал ФСБ. ФСБ не займається постачанням ось такого озброєння. Це парафія саме Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це звернення було до Міністерства оборони Російської Федерації. Але навіть російській армії зараз не всім підрозділам вистачає снарядів для їх дивізіонів артилерійських. Отже, ще й забезпечувати вагнерівців, пригожин, з яких постійно критикує Сергія Шойгу. Ну, тобто тут ще й ми можемо спостерігати за досить серйозною вже конфронтацією між цими силовими блоками. Бульдоги під ковром. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.